Добре, дивись. Ти пам'ятаєш, так? Мікрофон. Говорити. Теми ось у нас є на екрані. Ти вільна імпровізувати. Добре. Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя! Ви слухаєте 258-й випуск в Містожера. З вами я, Олекса Мельник, та моя доволі таки постійна гостя, принаймні вже четвертий раз за останні 2,5 роки, Наталя Мельник. Привіт! Привіт! Хто не в курсі лору подкасту в Містожер, Наталя – то моя дружина. Відразу перейду до опису атмосфери, в якій ми пишемося. Вже другий випуск поспіль я у своїй студії. І сьогодні у мене буде можливість спілкуватися із кимось наживо, не по зв'язку. Тому що... Ти кричиш мені у вухо. Але я намагаюся в мікрофон. Добре. Окей. В нас є вже кілька спільно спожитих вмістів. Не всі вмісти спожиті до кінця. В нас є багато спільного досвіду, тому в цьому випуску я перечуваю певну синергію. Але перш ніж почнемо по основній темі, як ти думаєш, яка тема основна? Відпустка. Добре. Ну, про відпустку я вже сказав у попередньому випуску, але так, відпустка – це дуже круто, класно. Проте в нашому житті сталася дуже визначна подія. Нарешті відбувся вихід роману «І порву буття сукно». Ну, тому і сталася відпустка. Та, це одна із причин, чому ця відпустка сталася саме зараз. Вона мала би статися на початку жовтня. Отже, я грав багато ігор у відпустці. Маю широчезний досвід і відкрив для себе дещо нове. Вчора в мене був доволі химерний вечір, який я провів разом з Долею у Genshin Impact. Так, ми з дружиною в курсі, що Genshin Impact – це китайська гра. Ну і, в принципі, це її єдиний недолік. Ну, ми про це говорили ще, коли писали про фанкон. Угу. Що ми знаємо, не треба закидувати помідорами. З позитивного, що я вчора спостеріг, ну, дитина покликала мене: «Тату, ти хочеш погратися?» Коли дитина питає мене, чи хочу я щось, то, ну, я достатньо дорослий, аби розуміти, що цього хоче вона, і їй буде приємно, якщо цього захочу і я, бо вона хоче залучити мене у свій світ. Ну, я погодився пограти у Genshin Impact. Пограти мені вона не дала. Я буквально пройшов 3 чи 10 метрів у всесвіті гри. Дійшов до одного квесту, і то вона постійно відбирала в мене геймпад. З поваги до мене вона під'єднала до свого ноутбука навіть геймпад. Бо вона знає, що я люблю геймпади. Проте вона усіляко наголошувала, ну що це, ну як це? Коротше, наша дитина уже пішла в інший гендер, вона не визнає геймпади, і нас це засмучує, як всяких батьків. Просто їй не попався нормальний геймпад. Так, в неї ще просто не було нормального геймпада, тому їй, вона... не знаю, якийсь Xbox-ківський. Так, так. Ну, це такий вік, вона ще в пошуках. Я теж був в цьому віці, я теж колись був пекарем, потім я подорослішав, зміцнів, визначився, одружився, і ось все нормально, я тепер справжній геймер з геймпадом. Гаразд, годі цієї токсичності, але доволі гарно завуальовано, так, цю гомофобію. Але ми не гомофоби, ні? Здається. Це інакше. Принаймні, не публічно. Так от, бо ти тільки що обізвав усіх пекарів. Ким? Ну, несправжніми геймерами. Я так вважаю. То гомофобія. Вони спеціалісти, вони інженери, це з поваги до них. Геймер – це той, хто розважає. Ну, ентузіаст, так? Але пекар – це вище, ну, за так, геймера. Ну так, а до чого тут гомофобію ти приплив? Це такий мученик, який щодня здіймається на Голгофу, розпинає сам себе, терпить нелюдські муки задля чогось, і нам не збагненні шляхи пекаря, ми не розуміємо, задля чого він терпить цю муку, але ми не можемо не захоплюватися його стійкістю. Пекар – молодець. Я з цієї позиції. Ось. Okay. А справжні геймери не терплять муку, вони просто той час, який вони могли страждати, витрачають на
обговорення того, як страждають пекарі. Вони кажуть, що вони вже не страждають. Так, так. Що в них все просто. Так от, Genshin Impact. Що з хорошого? По-перше, я побачив, що моєї дитини є захоплення. Комплексне. Дуже комплексне, дуже ємнісне. І для того, аби його опановувати, їй потрібно застосовувати університетський навчальний метод. Вона має глибу інформації, складну систему, і для того, аби в ній розібратися, вона піднімає якісь ресурси. Ну, це тексти і відео. Раніше вона в іграх ніколи не гралася, де треба бити когось. Ну, тобто, якщо в неї починалися бійки з будь-якими там мобами, монстрами, що би, навіть у Майнкрафті вона не грає так, виживання. Так. А тут це вона почала грати. Ну, тобто вона почала ці страхи долати. Спочатку вона просила пройди за мене, а тепер бачу, вже й сама справляється. У цій грі я не побачив якоїсь сексуалізації, я не побачив надмірного насильства. Час, проведений у грі, не робить дитину агресивною чи жорстокою. Тобто, ну, я бачив, що вона в процесі вивчення механік і закономірностей. Вона збирає предмети, там є гринд. Я дуже люблю гринд. Я шалено люблю гринд Warframe чи Farming Simulator. І тут бачу, що моя дитина має таке ж захоплення, і я не міг цьому не порадіти. Мені сподобалось, як Genshin Impact виглядає. Вона красива. Що персонажі, що краєвиди, в яких відбуваються події гри. Ну, це, мабуть, 80% її успішності. Це арт. Ну, вона приваблива, так. Арт продається, багато продається мерчу по Genshin Impact. Моя дитина, яка є доволі потужним інтровертом, бо вона з сім'ї інтровертів, стала активніше соціалізуватися завдяки Genshin Impact. Бо довкола цієї гри в неї є спільнота. На щастя, вона вся українська, українськомовна, вона з ближніх, так? Я подивився, які канали вона дивиться, всі вони українськомовні або англомовні. І це вона сама собі підбирала, вже стосовно цього я їй нічого не нав'язувала. Вона вже навчилася відсікати в Гуглі, ну, в Ютубі, всюди відсікати російський контент. Так, наша русофобія в сім'ї достатня для того, аби дитина росла в правильному інформаційному просторі. А що ще з позитивного? Та ніби все по Genshin Impact. Я досі розумію, що це китайська гра, і я хотів би знайти заміну, та ще й таку, аби і вона гралася захоплено, самостійно, і я грався. Я вчора навіть у Хвітері піднімав це питання. Одну людину навіть довелося забанити, бо якщо ви дозволили своїй дитині грати в Genshin Impact, їй вже нічого не допоможе. Ідите в сраку, виродок. Я не мав можливості не дозволити. Ну, зовсім. Ну, бо я на відстані. Вона почала грати, коли я вже був далеко. Ну, це частина її соціалізації, її друзі, її коло найближче, з якими вона спілкується, а воно в неї невелике. Вони грають, вони обговорюють, вони чекають на нові події, івенти, на нові івенти, у них там свій сленг. Вони собі грають, але кошти, живі гроші, ми зразу домовилися, що ми нічого купляти туди не будемо. Ну, моя перша ММОшка, подібна з гриндом, оцими всіма мобами, це була Perfect World. Здається, вона теж китайська, чи навіть щось там русня була до того причетна. А вона тоді тільки вийшла, здається, коли... Ну, так, вона тоді вийшла, Perfect World. Ну, але... І це був якийсь 2008-й, 9-й. 9-й чи 10-й. Так, так. Ось таке. І на той момент я вже був доволі дорослим і відповідальним. Але це не ММО. Ну, добре. Мабуть, тому воно їй зайшло, що це не ММО. Тут не треба з іншими гравцями кудись іти, можна просто самому собі гуляти. І закінчуючи тему Genshin Impact, я вже був, погодився погратися в гру, коли закрию свій беклог.
Але коли я вчора посидів з Долею 2 години, я зрозумів, що це гра, ну, типово азійська гра. Нехай в неї немає типово азійської шкідливої для психіки дичини, але вона типово азійсько нудна. Ігри від Nintendo такі самі я кидаю, тому що це нестерпно. В грі треба дуже довго бити ворогів, щоб вони вмирали. Доля каже, що це через те, що за низький рівень. Але, ну, чому тоді нема можливості бити ворогів нижчих за тебе рівнем? Це можна було би ще потерпіти. Але там є діалог, там є сюжет, але діалоги — це така срань, це настільки порожній, безглуздий текст, який 3 або 5 разів повторює одні й ті самі ідеї, ну, і не знаю навіщо. Я, чесно, намагався читати, але в якийсь момент я просто втомився від тієї кількості тексту, яку на мене вивалюють. А це якась побічна активність, на когось на дорозі напали монстри, і ми після цього сіли на цілу годину теревенити. Я не витримав і почав пропускати ці діалоги. Я зрозумів, що діти у Genshin Impact грають аналогічно. Вони знають лор гри, вони знають, як між собою пов'язані персонажі, бо вони дивляться відео, де це проговорюють. Але вони нічого не знають про сюжет гри. Ні. І сюжет весь захований у тексті, а текст просто неможливий, нестерпний. Це традиційно азійське подання сюжету і діалогів. Замість того, аби показувати, вони розказують. І розказують дуже занудно. Бо це дешевше. Добре, дешевше, але нащо так багато? Досить один раз проговорити, ну, оголошуємо проблему, далі пропонуємо якесь вирішення. Але там йде так: ой, мене пограбували, от би був хтось, якби міг мене врятувати. І мій персонаж погоджує: так, було би непогано, якби міг хтось за тебе вступитися. А тоді персонаж, якого я зустрів: ну так, але ж де такого пошукати? І вони стоять, ну ясно, що все йде до того, що мені зараз дадуть квест. Дайте мені квест, я піду грати. Бо відеогра — це про грання, а не про читання текстів. Особливо, якщо це гра не в жанрі візуальної новели. Чи там рольова гра від Obsidian. Так, бо рольові ігри від Obsidian — це насамперед електронні книжки, вже потім це ігри. Я це розумію. Але, ну, і все одно текст має бути цікавий, захопливий, так, щоб я поринав у атмосферу того, що описується, аби я отримував якусь насолоду, а я просто терплю. Відпустіть мене, будь ласка. Це катування, пам'ятаєш, із автостопом по галактиці? Угу. От там було катування поезією інопланетною. От тексти з Genshin Impact — це катування поезією з автостопом по галактиці. Ну все, буде вже. Добре, але є ще хороше, що я за відпустку нове пізнав. Розказуй. Я мав можливість під час відпустки погратися з рідною мені людиною в Helldivers 2. Дякую тобі, Саня, що покликав. Я давно не грав в онлайні, і зараз не знаю, коли зможу до цього повернутися. І тут ми зіграли в одну серію Helldivers 2. Колись давно я грав у першу частину, і мені не сподобалось, бо гра була важкою. Не складною, а важкою. Бо там був Friendly Fire. І я пам'ятаю останній раз, як я грав у баскетбол наживо, то я поламав комусь пальці. І розумієте, я не дуже зграбний, і у відеоіграх теж. А тут ще й Friendly Fire. Тому я запам'ятав, що туди ні ногою. Але Саня покликав, я так передивився варіанти, які він пропонує, куди би ми могли разом піти увечері в онлайні погратися. І Helldivers виявився мені таким, ну, не обов'язковим. Це не сюжетна гра, хоча там є якась примітивна сюжетна зав'язка. І вона сесійна. Тобто, скільки би я в неї не грав, усяка кількість часу, проведена у цій грі, буде достатньою. Так і сталося. Helldivers 2 — це є чиста ігроїзація фільму Пола Верховена
Зоряний десант. Starship Troopers. Не плутайте з книжкою, яка була в основі, за мотивами якої знімали кіно, книжка, то ще та срань. А я сьогодні дуже якийсь категоричний. Не знаю чому. Я зранку. Зранку, але кава. Я бадьорий, я вже, мабуть, це дуже міцна кава, так. Не гоже так, бо то є визнаний фантаст, треба з повагою. Ну, тобі то не срань, не зайшло то какулесик такий, какулесик. Тобі не зайшло. Не зайшло, так. Ну, все. Так, бо автор якось дуже наївно. Бо то давно писалося. Давно писалося, так. Люди тоді ще не воювали, от, і він не міг знати, як воно там. Коротше, але воно мені не сподобалося ще до моєї військової служби. А після військової служби я ще більше зрозумів, що, ну, ще... Коротше, у Пола Верховена вийшло краще у кіно. Але це може бути ефект каченяти, бо Пола Верховена я подивився раніше. Так от, про що я? Helldivers 2 — це гра, яка, ну, майже повністю відтворює атмосферу фільму «Зоряний десант». У нас є суперуряд з суперземлі, який несе свою диктаторську демократію у далекі світи і скидає на поверхні різних планет десантників, гелдайверів. За одного з них граю я. І завдання — прибути, здійснити зачистку, захопити якісь точки і евакуюватися. Все. Ну, тобто, типові місії. Зайшли, повоювали, вийшли. Завдання бувають різні. Десь там треба термінал зламати, десь треба заблокувати виходи жуків на поверхню. Вороги там є не тільки жуки. Я знаю, що там є ще якісь роботи. І ще щось третє, не знаю. Але я побачив тільки жуків, і мені шалено сподобалося. Місія з Черновим пройшла успішно, хоча ми кілька разів умерли. І, що цікаво, Friendly Fire-ом мене убив Чернов. Мене це не засмутило, бо там є механіка швидкого виклику з орбіти нового клона мене. В чому прикол взагалі скидати цих клонів? В чому... За лором цього всесвіту полягає моя сутність, бо, як мені пояснив Чернов, я насправді на поверхню планети не спускаюсь. Ну, мій персонаж. Спускається його клон. Але клон повністю відтворює дії персонажа, і коли клон перемагає, то його нагороджують персонажа. Але я тоді задумався, якщо це клони, якщо смерть персонажа на поверхні планети нічого не варта, який сенс витрачати ресурси на його евакуацію? Ну, то все одно дрони, які, ну, можна назад повернути, він же знову полетить, а дрон, який впав десь в полі. Просто якби у нас у ЗСУ була можливість безкінечно поповнювати резерви, ніяких евакуаційних маршрутів не було би. Просто би напомповувалися позиції людьми, і таким чином ми би перемагали і витісняли ворога. Просто людською масою. Ну, може, обмежена кількість операторів просто. Один оператор, один клон. Ну, добре. Але гра виглядає шикарно. Вона грається дуже комфортно. В нас була проблемка з доєднанням. Я не знаю, чому. Якісь там були негаразди. Десь півтори хвилини ми не могли зв'язатися. Ну, в мене нічого не зависало, не вилітало. Взагалі, варто було би присвятити цьому цілий випуск, бо у відпустці я нарешті дорвався до дорослої ігрової платформи. Це не Nintendo Switch і, вибачте мені на слові, не ПК. Розумієш, я грав на справжній ігровій платформі, на PlayStation 5. І почувався так, наче дихаю на повні груди. У мене все запускається, в мене все просто працює. Отак, як мені постійно пекарі кажуть, що та воно там просто працює, то в тебе просто старий ПК. А в мене ПК 23-го року. Ігровий. Спеціально... Коротше, знову, будь ласка, заберіть мене назад в палату, вколіть мені заспокійливе, і я більше не буду згадувати те, як наді мною знущається ПК-платформа.
Мені сподобався Helldivers, хоча я зіграв лише одну ігрову сесію, і я би хотів грати в неї ось такими забігами на одну місію, без якоїсь конкретної мети, просто весело пофанитися ввечері. Це те, для чого мужики ходять на пиво чи на курви, а я би ходив у Helldivers з Чорновим чи з кимось іще. На жаль, мій народ вважає, що мені ще не можна гратися на нормальних платформах, я ще мушу якийсь час служити, поки мене звільнять, бо закінчилась війна, або мені щось відірвали, або, будь ласка, заберіть мене знову в палату, бо я знову починаю... Добре, давай повернемося до основної мети цієї відпустки, до книжки. Дякую, Наталя, ти чудовий модераторка. Чи модератриця? Чудова, почнемо з того. Ти чудова, так. Так. Цього вистачить. До речі, я опанував новий прикметник, нове значення. У нас є слово «молодець», яким ми хвалимо людей. Але це ж слово чоловічого роду. Проте у нього є фемінітив, який ми чомусь використовуємо зовсім в іншому значенні. Молодиця. Молодицями ми називаємо одружених жінок. Чому, я не зовсім розумію. Але Наталя є одруженою жінкою, і вона молодиця. Ну, і я щоразу, коли вона чимось хвалиться, щиро і щедро називаю її молодицею. Наталя, ти молодиця, ти дуже гарно завернула подкаст туди, куди треба. Я розумію, я дуже розлого сьогодні. Так от, основна тема. Яка? І порву буття сукно. Так, презентація. Так, відбулася перша презентація книжки «І порву буття сукно». Це роман, який військовослужбовець Олекса Мельник написав у бліндажі поблизу деокупованого села Зелений Гай в літку, восени минулого року. І тільки зараз роман нарешті дійшов до читача. Хоча, доки ми записуємо цей випуск, роман іще доходить. Певна кількість людей уже отримали роман у Коломиї, ті, хто прийшли на презентацію. Майте на увазі, в цьому є сенс, приходьте на презентацію. Чимало замовників досі очікують роман від видавництва, і я, як можу, намагаюся принаймні патронам в Містожера пояснити, що, вибачте, то ніхто так не змовлявся і не хотів вас скривдити, що роман досі до вас іще не дістався. На те є дуже багато причин, і це неможливо було спланувати. Ну, вибачте, пробачте. Але читач чує тільки те, що я заплатив, а якісь засранці просто собі в Коломиї живуть, і їм просто привезли під носа, поклали книжку, вони взяли і вже читають, або навіть, що ще страшніше, купили, поклали на полицю і не читають. В той час, як по всій Україні люди очікують на «І порву». Ну, це я, значить, вже дуже сам собі цей... Компліменти. Ну, по всій Україні очікують «І порву буття сукно». А там... Вже, напевне, вони дочекалися. Будемо бачити. Коли вийде подкаст, пишіть, будь ласка, чи ваше передзамовлення вже приїхало. Так, я спілкувався з бета-рідерами, але там така ситуація, що в бета-рідерах «І порву буття сукно» були дуже лояльні до мене люди. Бо я знаю, що я не дуже хороша людина, і якщо люди десь біля мене продовжують перебувати і не виходять з чату, де я присутній, то, ймовірно, вони до мене дуже лояльні. Ось, і оці лояльні люди читали книжку, і вони її хвалили. Але це не об'єктивно, я їм не дуже довіряю. Я би хотів побачити реакцію якихось незалежних людей. Тому, якщо ви це слухаєте, і ви не з числа бета-рідерів, не з числа патронів Містожера, не читали книжку в процесі того, як я її писав і переписував, будьте ласкаві, напишіть відгук, де завгодно. Моє видавництво 333 моніторить усі згадки, і я навіть підписаний в Гуглі на самого себе. Якщо ви десь пишете Олекса Мельник, то Google одразу мені присилає тривожний лист, яким сповіщає, десь в інтернеті хтось згадав Олексу Мельника. А тепер я ще підписався на «І порву буття сукно». Тому, якщо ви де-небудь згадаєте назву роману, я про це дізнаюсь. Я прийду і подивлюся, що там про книжку думають неупереджені читачі.
Ось. А по презентації, ну, я дуже вдячний краєзнавчій бібліотеці. В нас в Коломиї є бібліотека, вона жива, вона має активну спільноту. І не одна бібліотека. І не одна, так, але ця найбільша і вона найактивніша. І вони змогли зробити з бібліотеки клуб. Місце, де відбувається дуже багато культурних заходів. У них на базі бібліотеки працює молодіжний простір. Це, ну, це дві організації в одному приміщенні. Модераторка, модератриця заходу, молодиця, підготувала дуже серйозний... дуже серйозну презентацію. Там були слайди, ілюстрації, фотографії. Там було таке біографічне дослідження. Людина серйозно попрацювала. Але, як завжди, русня все запорола. Але ми цю презентацію, по суті, показали тільки журналістам, які були за 20 хвилин до початку заходу. І вони зняли сюжет, де я там розповідав трошки про книжку. А щойно почався захід, ми буквально проговорили кілька питань. Почалася тривога, і ми посиділи, подумали і спустилися у укриття цієї бібліотеки. Далі презентація відбувалася в підвальному приміщенні, воно вже не таке красиве, як молодіжний простір, і там вже не було можливості показувати слайди. Тим не менше, презентація була, вона, здається мені, вдалася цікавою, попри те, що відвідувачі були не дуже досвідченими, ну, читачами. Частина молоді. Відвідувачів просто пішло в укриття. Їх стало більше, ніж було на презентації. Так. Тим не менше, були цікаві запитання, і я, як міг, старався на них відповідати доволі виважено, і так, щоб отримати нових потенційних читачів. Я звернув увагу, що в залі переважають жінки, і це збулась нарешті моя мрія. До мене ходять жінки. В множині! Але вони всі були неповнолітні. Це були дівчата. Дівчата, так. Проте я звернув увагу на те, що одним із завдань, яке я собі ставив як автор, створити сильних жіночих персонажів. Бо мені здається, що автори-чоловіки чомусь, ну, на це не спроможні. І загалом вся людська культура побудована довкола того, що все роблять чоловіки. Ні, чоловіки, коли пишуть жіночі персонажі, навіть сильних, у них є два варіанти. Або вона дуже холодна і неприступна, або дуже істерична і жорстка. Ну, я зробив сексуально проактивних жінок. Свої мрії. Так, ну я втілював свої фантазії. Та й все. Мені було дуже приємно побачити кілька знайомих облич. Мені було приємно, що в нас навіть сталося автопаті після презентації. Ми пішли з вузьким колом близьких мені людей. Там була теща. Моя теща прийшла до мене на презентацію. Ми пішли, Наталя кілька разів намагалася сховати цукерки, я ці цукерки ледве врятував. А потім ніхто їх не хотів їсти. Ну, але я їх з'їв. А навіть Доля не хотіла чомусь їх їсти. А, напевно, тому що вони Рошен, а я голосував за Порошенка, та й залишаюся прихильним. Так от. Ну, це все. Сьогодні ми записуємося, а завтра ми їдемо до Львова і будемо презентувати «І порву буття сукно» у Львові. А зі Львова їдемо до Києва, презентуємо книжку в Києві. Я не можу вас запросити на ці два заходи, тому що цей випуск вийде в понеділок, коли обидва заходи вже відбулися. І вже через тиждень я розповідатиму свої враження від завершення відпустки та... Але багато тих, я знаю, що слухають місто Жер, вони будуть і на одному заході, і на іншому. Тому пишіть ваші враження. А ще, і питання. Ще сталася така ситуація, що хитрий видавець, виходить, деяким людям продав книжку двічі. Бо люди замовили «І порву буття сукно», а зараз хочуть на презентації отримати автограф. А видавництво книжку ще їм не надсилало.
Як я підозрюю, причина, одна з причин через те, що замовників трошки більше, ніж очікувалося, і от ще ці накладки з затримкою друку. Коротше, вони, виявляється, заплатили один раз за книжку і очікують, коли вона приїде. І зараз ще збираються прийти на презентацію і купити книжку безпосередньо в автора. Так книжка вже з 24-го мала би відправлятися, чи 25-го? Ну, побачимо. Побачимо, як вийде. Але, народ, я не знаю, як там пройдуть ці два заходи, я хвилююся. Коломия показала, що доволі тепло воно може відбуватися, що я більш-менш непогано говорю, маю певний досвід. Тому я дякую усім, хто прийшли на презентацію в суботу та неділю. Я сподіваюся, що нікого з вас не скривдив, не образив. Нехай ви навіть пекар. Так-так, Наталю, копай мене, копай. Ну, ні, взагалі до пекарів треба ставитися з повагою. Бо вони теж служать в армії. Це буде, що починали, тим і закінчили, так? Та, чекай, та ми ще не можемо закінчувати, ще купа тем. Так от, я дякую навіть видавництву, ну, чому навіть? Я просто дякую також видавництву 333 за те, що вони здійснили таку мою мрію, і вони, окрім Наталі, також повірили в те, що ця історія комусь може бути цікавою, цей світ комусь може бути цікавим. І сподіваюся, ми разом з вами його розвинемо у щось більше. Потенціал, як я бачу, є. Добре, давай до іншої великої теми цієї відпустки. Wake. Так, wake. Ми пограли в сиквел Алана Вейка. Alan Wake 2. І як письменник я пережив дуже багато кльових моментів. Ми не пройшли гру. Ми зараз... Я не знаю, скільки там розділів, але ми закінчили п'ятий. Раніше було 6 епізодів, 6 серій. Зараз у гри структура не така, як у першої частини. Це не серіал. Це реально, ну, якесь нове слово в поданні сюжету у відеоіграх. Я сьогодні усвідомив, що гра змістила акцент на сюжет, при цьому ігролад втратив значення. Ну, битися вже не так важливо, хоча ми з тобою вімкнули найлегший режим для того, щоб швидше впоратися. Але я можу дуже багато про неї говорити. Я хочу дітей від Сема Лейка. Але що ти відчуваєш від Алана Вейка 2? Ну, вони змінили подачу, це так. Вони додали ще одного персонажа. І це не зіпсувало гру, а навпаки зробило її кращою. Я хочу верещати, бо другого доданого персонажа звуть Сага. А Сага – це, ну, сказання. Тобто, так, ти, напевно, і хотіла це сказати. Я це тобі й сказала, коли ми починали грати. Вони зробили, ну, нахил більше на оцю всю містику, психоделіку, тому що перша частина, вона лякала тебе все ж таки класично, в основному скрімерами і великою кількістю ворогів. Ну і явною загрозою, хоч ворог був незрозумілий, його сутність була неочевидна, це не, ну, зомбі, не інопланетяни. Історія була цікава, але там все було все ж таки, з часом ти міг зрозуміти, а тут, ну, дійсно, чим глибше... З яким часом? Ми перший раз грали, мали певне розуміння сюжету першої частини, а другий раз ми грали... Я про механіку, а тут виглядає, що чим глибше в ліс, тим більше дров, але чим тут більше, чим все пірнаєш, і воно тебе трошки wake. Воно
дивує. І ця можливість змінювати реальність і переписувати якісь певні речі, коли обстановка міняється від того, що автор бере якийсь інший сюжетну лінію, якийсь хід, і тут навколо міняються ці... Ну, досить цікавіше. Ну, з іншого боку стало цікавіше. Але якщо швиденько пройти, не вийде. Бо дуже багато... Гра потребує зосередженого, вдумливого опанування історії. Так, бо дуже багато всього, і не хочеться пропускати сторінки, не хочеться якісь речі, і це треба вони цікавлять. Осмислювати, обговорювати. Бо, як я розумію, сам автор, Сем Лейк, настільки занурився в мета-історію, що сам немає тлумачення. І тлумачення бути не може, тому що основною ідеєю Алана Вейка є, на мою думку, те, що творіння виросло над автором. І це ідеї, які транслював колись Стівен Кінг. Ну, я вже казала тобі, що я вважаю, що тут більше про те, що первинна історія, а автор – це просто ретранслятор. Він має він може щось міняти трохи, ну, але на саму історію він впливає не дуже сильно. Ну, це так, як і в християнському міті. Все починається зі слова. Тут я зараз не намагаюсь нікого образити, а я щиро захоплююсь цією ідеєю, бо там говориться, що спочатку було слово, і слово було в Бога, і Бог було слово. Тобто сама інформація, ідея домінує над матерією, і лише потім сталося буття. А тут він так само говорить про те, що ну, Вейк, він просто інструмент, який намагається боротися з цією всією історією, але чомусь історія, вона історію поглинула пітьма. От чому? Ну, бо пітьма живиться історією. Мені дуже сподобалося, що це дуже вмістожерська гра, тому що вона починається зі спойлерів. От щойно, ти, ну, пам'ятаєш, як я реагував на початок гри? Там кожна дрібничка вказує на подальші події або навіть на фінал. Вона розкриває... Там є момент, де Алан Вейк перший раз раптово пробуджується і перевіряє лоб. Я зразу на це такий, чому він перевіряє лоб? Ну, а ще ти постійно знаходиш сторінки, в яких події відбуваються наперед. Тобто ти підготовлений, а, ну, і знову ж таки, люди, сторінки пророцтва, які бояться спойлерів, то, ну, не читайте сторінки, які ви знаходите, бо вам буде нецікаво, як вас уб'ють. Ну, от ця гра найкраще, на мою думку, ілюструє заповідь вмістожерства про те, що спойлерів не існує. І я наголошу, що це виключно моя індивідуальна заповідь. Вона не поширюється на всіх вмістожерців, а тільки на просвітлених. Зараз чорновці слухає, кидає отаку клавіатуру в монітор і каже, я більше це монтувати не буду. Він заїбав цим. Спокойся. Я спокійний. Заберіть мене в палату, будь ласка. І ще, можливо, це якась більш комерційний хід. У цій грі дуже багато відсилок до інших ігор. Та практично до всіх ігор, над якими працював Сем Лейк, навіть до Макса Пейна, права на якого недоступні, але їм вдалося вписати образи з Макса Пейна, причому те, що ці образи не є чистою копією Макса Пейна, вписується в концепцію цього світу, ну, бо там все дещо... Так, це відлуння історій. Але вони там декілька разів згадують про якийсь дивний наркотик, що ми спишемо ці події на торчків, ну, щось. Тому там дуже багато є якісь певні речі. Є персонажі, є актори, які грали, живі актори, які грали в інших персонажів в інших іграх. Тут є грандіозні сцени, де персонаж, якого грає Сем Лейк, автор всього цього, зображає персонажа, якого створив Алан Вейк, і вони говорять так, наче вони на одному рівні реальності, хоча, ну, автор, ну, він головніший, об'єктивно, так, якщо ми... Але якщо ви впустите в своє серце ідею, з якою оперує
Сем Лейк, це руйнує вашу впевненість в реальності. Це той ефект, який свого часу викликала Матриця. Але якщо ви не знаєте, хто такий Сем Лейк, то в принципі вам буде просто здаватися, що цей дядько трошки якийсь пластмасовий. От і все. Ну, але цікаво, що у нього реально така мармиза, повірити в існування якої неможливо. Ну, таке тільки художник може придумати, а у нього реально такий писок. Там є дуже багато персонажів і згадок з попередньої гри. Теж цікаво, якщо ви грали у першу частину, то вам просто буде приємно бачити цих людей. Хоча вони вже трошки постаріли, змінилися. І в цьому теж є. Моя порада таки зіграти в попередні ігри, над якими працював Сем Лейк, чи студія Remedy. А це Макс Пейн, перший. Це Quantum Break, це Control, перший Alan Wake, ну і тепер другий Alan Wake. В них вийшло зробити шикарний мультивсесвіт. Це те, з чим не впоралися Marvel, але у Remedy вдалося зробити потужний мультивсесвіт. Причому це мультивсесвіт, який використовує вже колись описані всесвіти в інших іграх, і при цьому пояснює, як працює ця механіка нашарувань, як відбуваються відлуння історії, як відбуваються занурення в глибші рівні історії, і воно дуже сильно перегукується із певним розладом психіки, коли ти наче засинаєш, і щоразу у сні заглиблюєшся нижче, а потім тобі треба виринати. Причому ти усвідомлюєш, що ти ніби як спиш, але тобі все одно треба випірнати. Оцей ефект тут дуже потужно передано. Я пережив це два рази за життя, оце занурення у сон. І це було ще один раз у дитинстві, а другий раз уже після контузії. Нікому не раджу цей досвід. Він жахливий. Це чистий жах, який ти переживаєш, усвідомлюючи, що ти ніби, з тобою все добре, але ти не можеш позбутися відчуття кошмару, яке тебе руйнує. Мозок прокинувся, а тіло ще не реагує. Так. Це відчуття, скрімери у Alan Wake 2 присутні. Ну так. Бабусю вчорашню пам'ятаєш? Ну так там знову ж таки була присутність цього скреча. Так, ми ще до кінця не дійшли. Я не знаю, чи ми встигнемо до кінця відпустки. Скоріш за все, ні. Бо лишилися лічені вільні години на це. А так то гра невеличка, 16 годин. Для такого потужного сюжету там уже напакували. Ну, насправді, навіть якщо ми зараз не закінчимо, я отримав вичерпне задоволення, бо мене як письменника ці ідеї захопили. Я хочу таку саму дошку, як у Алана Вейка. Я хочу таку саму хатинку на озері, як у нього. Коротше. Дякую Сему Лейку, студії Remedy, за те, що подарували цей ні з чим не зрівняний досвід. В нас був рок-зірка відеоігрової сцени Хідео Коджіма, але тепер він мусить зійти зі сцени, бо вийшов справжній хедлайнер. Ну, не знаю. Мюзикл, Наталю, мюзикл! Ну, все одно це ніж. Та, в принципі, Коджіма, він теж не для всіх. Не для всіх. Тому так. І воно чимось, от оці бігання вулицями теж є якийсь такий новий Silent Hill. Silent Hill тут дуже багато. Я тобі, як людина, що пройшла двічі Silent Hill 2. До речі, це наступна гра, яку ми будемо грати. Це теж про чоловіка, який в розлуці з дружиною. А що, ти грала зі мною в Silent Hill? Ну так, ось. Та ну. Ну так. Та ні, що ти розказуєш? Не було такого. Я тобі виїв мозок усім Silent Hill. Ми з тобою музику слухали з Silent Hill, бо Акіра Ямаока — це десь біля Хідео Коджіми. Десь між Семом Лейком і Хідео Коджімою. Але ми не грали. Я тобі книжки, уривки читав. Та я фінал пам'ятаю. Фінал я тобі 100-500 мільйонів тисяч разів показував. Але ми не грали. А зараз ремейк виходить. Думаєш. Silent Hill 2. Ну, нехай. І вдумайся, це ж концептуально. Alan Wake – це гра про письменника, який в розлуці з дружиною. І їх розлучила незборима сила. І ми з тобою. Я письменник, а ти дружина, яких розлучила незборима сила. Зборима. Ну, добре, я над цим працюю. Але
Silent Hill 2 це таке саме. Тільки там прикол в тому, що він її вбив. Але, ну, це велика таємниця. Або не вбив. Або не вбив, так. Або... Або вона сама вбилася. Ну, ми на самому початку гри знаємо, що вона мертва. Добре, ми закінчили з Вейком, поїхали. Добре, від такого похмурого варто на кілька хвилиночок зазирнути в легкий сімейний мюзикл. Це, мабуть, поки що єдиний сімейний фільм, який ми разом у трьох подивилися, бо Доля... Його вибрала Доля з дитячого акаунта. Називається «Мій домашній крокодил». Він був в кіно десь, напевне, минулого року. Він мені випадав у рекомендаціях Нетфлікса, але я його ігнорував. Я якось, ви знаєте, не любитель крокодила Гени ще з тих часів. А воно мені віддавало якимось таким «Наш домашній крокодил». Я би не здивувалася, якби десь там суку десь піратили якогось такого персонажа. Не знаю, може це якась класична історія перероблена. Є відчуття, що є якась дитяча книжка. Щось про... таке. Бо в мене є відлуння певних спогадів про крокодила у ванні. Ця фантазія присутня в дитячій творчості. Так от, «Мій домашній крокодил» – це історія про сім'ю вчителів. Та. Ні, він вчитель в школі, а вона блогер. Авторка рецептів. Ну, вона... Кухарка. Знаменита кухарка. І в якої кондитерка стався... Творчий криз. Криз, так. Коротше, вони заселяються в нову оселю, яку їм виділяє школа. В якій працює батько. І виявляють, що на горищі цієї оселі живе крокодил. Але не простий крокодил, а співочий. Він співає пісні, але говорити не може. Він не може нічого про себе розповісти, проте він може це показати танцем і піснею. І протягом фільму крокодил дуже позитивно впливає на розвиток усіх членів цієї сім'ї, і не тільки на членів цієї сім'ї. Загалом це історія про людину-трансгресора, яка виводить інших з зони комфорту, при цьому не травмує їх, не руйнує їх, а збагачує. Робить їх впевненішими у собі, ну, і активнішими. Він допомагає їм відкритися. Так, своїми проблемами. І це говорить про те, що можна просити допомоги в інших. А інколи й треба. І це, ну, з елементами мюзиклу, бо це, я би не сказав, що це чистий мюзикл, бо співає тільки крокодил. Ну, не тільки. Там багато співів, але нехай, це напівмюзикл. Це такий мюзикл для людей, які не дуже в захваті від мюзиклів. Це класична історія з класичним цим я би не сказала, що він лиходій, а просто з класичним дідом, якому все не подобається, який намагається... З класичним йобнутим дідом, який живе по сусідству і показує фокуси. Я вчора такого бачив. Від нього смерділо метрів на 50 просто. Він стояв з напівспущеними штанами і, походу, нещодавно сходив у туалет. Це типовий чаклун. Ні, я маю на увазі про сусіда, якому все не подобалося, який жив з кішкою, яка його... А, ти про його... цього? Так. Той чувак, він навпаки, він мрійник, якому нічого... не вдавалося. Ну, але його віра, зрештою, його нагородила. Причому він... Ну, не мені так, сподобалося, не так, як що він хотів. Він не лиходій в цій історії. Та тут чистого лиходія так і немає. Ні, немає. Просто класичний такий сімейний фільм про добрі цінності, про дружбу, про довіру, про... Ну, мені сподобалося з дітьми дуже добре дивитися. Так, Доля не всі фільми витримує, не всі фільми з живими акторами витримує більше, ніж половину, а цей вона висиділа. І вона його вже бачила. І вона його вже раніше бачила та порекомендувала нам. Тому, будь ласка, батьки, дослухайтеся до ваших дітей. У Долі є така фішка, що якщо їй щось подобається, вона його буде дивитися, може дивитися підряд 5-6 разів. А через те, що ми з Долею дуже сильно генетично споріднені, то більшість із того, що подобається їй, подобається і мені.
Добре, ми сходили на ще один доволі неординарний фільм, який якось хотілося сварити, але так легенько, знаєте, не відпиздити ногами, а так легенько ляпасами по дубці його покарати, і хай йде далі. Та я би... Бешкетник. Та ні, я би і не карала. Добре, ми сходили у кінотеатр, і це була, напевно, помилка, бо він скоро виходить на цифрових платформах. В Північній Америці взагалі навіть у кінотеатрах його не показують. Ну так, бо він не кінотеатральний. Це типовий проєкт для Нетфлікса. І йому би так варто й було виходити. Чи на Apple TV. Коротше, сходили на Hellboy Горбань. В Україні Hellboy вийшов завдяки видавництву Вовкулака. Його багато, і він продається у нас у коміксарні, нагадую. І є Омнібус, велика книга з великим сюжетом, чи навіть кількома історіями. А є маленькі сингли, так? Є сингли і є історія трохи більша. Північний цирк. Вона там, напевно, може бути 2-3 арки. Тобто це... Добре, я би, напевно, занурився, бо великого Гелбоя я читав і перечитав би, але хочу і інші теж. Але там події, там він ще юний. Тобто це, типу, якийсь приквел чи що? Я хочу сказати думку, що фільм відчувається як екранізація невеликої історії. Так він камерний. А маленького оцього сингла. В мене є претензії знову до самого образу Гелбоя. Незрозуміло, в чому прикол саме Гелбоя. У цьому фільмі жодним чином не використовуються особливості Гелбоя. Ну так, добре, він більш витривалий і сильний. Його важче вбити. Він не боїться зла. Він не боїться зла. І добре. В нього є таємниця. Так, так. Але його демонічна сутність ніде ніяк не використовується, не застосовується. Друге моє зауваження. У нас знову не дуже, напевно, тренований актор, на якого наліпили штучні м'язи. Мені здається, що в тебе якесь дуже завищене бачення Гелбоя, типу, це, ну, не знаю. Ні, ні, там просто... Там Шварц у свої кращі ні, роки, не в цьому містера суть. Олімпу, він там має кожен раз своїми грудними. Це не обов'язково, це взагалі не суть. Його намагалися показати фізично розвинутим. Нехай. Так він нехай. І здоровіший за його, будь-яку людину. Вони його тільки, він здоровіший за будь-яку людину, тільки через те, що оператор постійно знімав його знизу. Ну. Дай закінчу думку. Проблема була в тому, що на нього навішали багато плоті, щоб, ну, щоб він виглядав масивним, тренованим. І це сковувало рухи актора. Він не міг нормально бігати, стрибати, а Гелбой за коміксами, він оперативник, він екшеновий персонаж, він бере участь у боях, він б'ється руками, в нього є ота його велетенська рука, про яку взагалі ні слова у фільмі не сказали. Що це таке? Чому воно таке? Гаразд, у нас вже були фільми про походження Гелбоя, нам не треба. Може бути просто історія про персонажа, який отакий уже існує. І все, на цьому мої претензії до фільму закінчуються. Це камерна пригода, яка могла би бути як... Ну воно і знято в таким серіальним... Так, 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 це міг... Камерою. Боже, як це слово називається? Перший епізод серіалу. Пілот. Це міг би бути пілот серіалу, я би дивився такий серіал. Там є затравка, типу, якась романтична лінія, якийсь там розвиток персонажки оцієї, вони її інакшою зробили. Ну, в неї розкриваються властивості. Так, і там є досить цікаво, навіть оцей персонаж, який залишився, він теж прикольний, розвинувся і вижив. Угу. І навіть якщо б... А Гелбой, ну, за сюжетом, Гелбой... І ще двоє представників бюро паранормальної чогось там, БПРД, якось воно називається, везуть магічну істоту, демонічну істоту. Ця істота виривається, герої кидаються на пошуки, і це приводить їх в прокляті землі, все де своя проблема по є. По класиці. Один гине, двоє лишаються, так, хлопець, так. Дівчинка, все класична історія, нічого нового. Так, ну і герої влипають у
Коротше, вони нариваються на селюків у глушині. Це вже страшно, навіть без демонів. Це вже страшно демонічно. Навіть якби тут не було Гелбоя, це чудовий сюжет, я таке люблю. Городські приїжджають, і селюки їм... Ну, вони чужі приїжджають і попадають в ситуацію, де чужих не люблять. Так. Але тут ці чужі, вони ще й відьми, вони прокляті, тут прокляті землі, тут мерці встають з могил, тут приходить чувак, який вже не перше століття збирає чужі душі. Загалом кількість похмурої дичини зашкалює. І воно межує з японською дичиною. Та й українською. Відьми там реально якось. Відьми та дуже... відьма, така панночка. Так, так. Прямо дуже сильно подачі. Відчувається вплив радянського фільму «Вій». Ну, образи звідти точно запозичені. Та це класичний таке. Воно дуже класичне. Воно таке відчуття, що його знімали реально десь у 80-х. Бо там і використовували, ну, може, трошки під час... дорожче якісь. Але там спецефектів, щоб десь там якось так було помітно, що якась капець-капець графіка там не було. Оператор працював таким чином, що камера була настільки близько, що якби у фільмі була еротична сцена, ми би її дивилися прямо з вагіни головної героїні. От настільки близько камера наближена до персонажів. Та до оператора претензій нема. Ні, мені сподобався цей хід. Єдине, що мені не сподобалася ця зернистість, знаєш, що воно таке, ну кажу, як з телебачення. Не з комп'ютера, а суто як ти в телевізорі дивишся. Ну і воно дуже похмуре, воно таке... Це якийсь Resident Evil 7. Але щоб там був капець-капець сюжет, я би не сказала. Ну, це коротка історія. Це просто стара легенда натягнута і в неї плетений Гелбой. Тобто прокляті відьми, якийсь там чувак, який продав свою душу. Якщо викинути Гелбоя цю дівчинку, це от історія цього хлопця, так. Який продав свою душу, власне, і вернувся спокутувати свої гріхи. Це подібно на оповідання Сапковського. Та не будь-який. Про відьмака. Так само там це відбувається. Я кажу, цей чувак як Хома Брут, який вернувся. Дійсно, це дуже схоже. Було місцями дискомфортно від того, що показували. Якщо ви любитель фільму жахів, я думаю, що це кіно, ну, близьке до жахів. Хоча... Ну, це не класичні оці скрімери, кров, стіни. Хоча там багато і крові, і кішок, і цього. Але воно все одно не таке. Угу. Якщо не подивилися в кінотеатрі, невелика біда. Кіно зняте реально для домашніх екранів, навіть для смартфонів. Ну, з тим, що постійно в кадрі крупним планом чиєсь обличчя, це на смартфоні дивитися якраз. Ну, так, там постійно туман, тобто немає якихось широких планів, що там треба. Але подивитися я би рекомендував. Це краще за попередній Hellboy. Ну, він дійсно коміксовий, він схожий на комікс. Там є цікаві виразні персонажі, і негативні, і позитивні. Їх небагато. Гіперболізовані, як та, у коміксах. Так, вони такі, от, і це дуже круто. І такі атмосферні ну, ці локації, такі дійсно Міньола би щось таке малював. І хоч Гелбой Рона Перлмана не вписується в оригінальний задум, досі він залишається найкращим Гелбоєм в кіно. Та цей персонаж не теж знає. Теж хороший, актор чудово. Він гарно працював, просто йому заважав костюм Гелбоя. Він створив такого нуарного цього Гелбоя. Він нуарний такий. Ну, хоча, життя прожив, по-моєму, Гелбой не зовсім такий. А, і події тут відбуваються у якому? 59-му році? Ну, так. 52-му світу. Чи 69? 59. Ні, 59. Він каже, що скоро 60-ті, вони в кінці про це говорять. Ну, але, чекай, його знайшли в 40-х. Ну, то якраз він ще молодий. То скільки? Він виглядає років на 40. Ну, а йому там 20 з лишнім. Хоча, звідки нам знати, як там старіють демонічні сутності. Добре, давай тоді на завершення згадаю про книжку, яку я дочитав. Давай, ти ж дочитав, так, я ще ні. Сьогодні зранку дочитав «Колонію» Макса Кідрука. І якщо коротко, я рекомендую всім купити і прочитати. І тому, що книжка хороша, і тому, що книжка погана, і я страждав, та й ви будете страждати. В разі чого можете диван підперти. Добре. Ще. Книжка настільки велика,
що вона увібрала в себе все найкраще з української літератури і все найгірше. Так, я прошу сприймати всі слова критики на адресу Макса Кідрука виключно як прояв моїх заздрощів. Ну, я писав, я читав книжку і страждав, і всіляко намагався знайти ще якісь способи переказати, наскільки мені... Ну, по-перше, мені було фізично важко її тримати в руках. Мені довелося... Ну, я і так тренований, але це незручно тримати такий важкий кава... Ну, цеглину в руці тримати годину. Так от, тримаєш перед собою на зігнутій руці цеглину. Та я... Пальці втомлюються. Я теж зараз читаю велику книжку. Добре. Але я дочитав, і все одно я не розумію, чому він не закінчив книжку на 300 сторінок раніше. Там була велика яскрава кульмінація, ну він вирішив тягнути ще. А події, які розвиваються після тієї кульмінації, цілком могли би бути початком наступної книжки. Ти уявляєш, який в нього задум, що наступна має бути теж, мабуть, але велика. Але за 878 сторінок сюжету, я примітки не там в кінці є, ну, в книжці, як і завжди у Макса Кідрука, є повно приміток в самій книжці. Я вже достатньо дозрів, що я не читаю їх, бо я розумію, про що там йдеться. Іноді деякі наукові терміни, але таке. Ну, в кінці у нього є товстезний пласт додаткових матеріалів, де він пояснює, як над чим працював. Я думаю, що є аудиторія, яка це цінує. Ну, то автор молодець, попрацював, має... Макс Кідрук, напевно, найбільш ретельний автор. З тих, яких ти читав. З тих, яких я читав в Україні. Бо, ну, взагалі, «Колонія» сприймається як сиквел його попередньої науково-популярної книжки, як вона називалася? «Теорія неймовірності». То було зібранням коротких статей, які переказували якісь наукові штуки, а також трошечки зачіпали питання екології сучасної і прогнозували майбутнє. І от «Колонія» — це прям все, що всі ідеї, які були в тій книжці, ну видно, що Макс Кідрук не одне десятиліття готувався до написання «Колонії». Бо все, що він прочитав за купу років, всі наукові праці, всі книжки науково-популярні, вони тут знайшли своє відображення. І з цієї позиції у нас немає нічого кращого в Україні. Нічого потужнішого. Ну, реально, я не уявляю, щоб хтось настільки сильно занурився у питання науковості. А тепер, щодо сюжету. В нас є майбутнє, 2141 рік, який плавно перетікає в 2142. На Землі свої екологічні проблеми, ті, які Макс Кідрук спрогнозував у «Теорії неймовірності». А тут вони вже сталися. Земля на порозі вимирання всього живого. Вирує певний вірус. Ну, тобто є глобальні екологічні проблеми. Є геополітичні проблеми, які, а вже ж зумовлені також і от всіми цими загрозами. А є ще пандемія. Яка... Всім кінець. Всім кінець. І паралельно з цим на Марсі земляни уже 80 років розбудовують колонії. І там є люди, які живуть увесь цей час, ще з першого прильоту на Марс. Дотепер вони беруть участь у тому житті. Це стало можливим завдяки тому, що задля запобігання ураження космічною радіацією, всі, хто летять на Марс, приймають теломід. Теломід запобігає зменшенню загрози радіації, але побічним ефектом теломіду є продовження теломерів. Це біологічний таймер, який визначає старіння. Але ти хочеш всю книжку розповідати? Так, це і подробиця, може хтось хоче почитати? Чекай, я тільки перші дві сторінки, а далі вже... вже стільки інформації. Ні, ну там вступ, 60 сторінок,
і потім до нього повертаються, до подій, описаних в уступі, повертаються тільки через кілька сотень сторінок. І взагалі всі ці 900 сторінок колонії – це вступ. Це реально тільки експозиція. Ну, так воно ж і називається хроніки, якщо говориться. Нові темні віки, нові темні віки. Якщо говориться, я вже бачив обкладинку другої частини, вона називається «Колапс». Сьогодні бачу. Макс Кідрук уже почав її просувати. Ну, якщо ви читали «Експансію», то «Експансія» вона для дітей, а «Колонія» для дорослих. Тому що те, що в «Експансії» подавалося як наукова фантастика, ну, то дуже сильні вигадки. У Макса Кідрука настільки все зав'язано на реальні наукові факти, процеси, що, здається, там фантастики взагалі нема. Ну, просто, якщо б ми закинули в комп'ютер всі вихідні дані про сучасний стан справ і запустили моделювання, то він би видав нам колонію Макса Кідрука. Це просто опис майбутніх подій. Хоча вже ж тут є один неймовірний, фантастичний елемент, який протягом всієї книжки так і не знаходить пояснення. Але у всю книжку він тримає читача в інтризі. Тут є, на мою думку, три великих сюжетних арки. Це глобальна геополітична проблема на Землі, яка вбирає в себе і екологічні фактори. Це оцей фантастичний елемент, де науковці намагаються зрозуміти щось глобально-космічне, чи то загрожує, чи то не загрожує людству, чи всьому живому. А також історія колоністів на Марсі. І все це між собою переплетено. Якщо би ти не сказав, про що ти говориш, то експансія те саме. Експансія, глобальна, так, є проблеми. Це «Гра престолів» в сонячній. Є проблеми незрозумілої якоїсь надземної, над експансії, є персонажі. В експансії Марс уже незалежний на початок подій. І там події відбуваються в 25-му столітті, 2400 якийсь рік. Ну, щось таке. Ось, а в колонії Макса Кідрука розповідається, як саме Марс здобув незалежність. Але одне з іншим не зв'язане. Просто ні, це різні всесвіти. Але воно може сприйматися як передісторія. Ну, чисто хронологічно, події колонії відбуваються раніше за початок експансії. Ну, але там ще... Ну, одним словом. І в експансії люди розселилися вже по всій сонячній просто системі, по всьому твердому. Одна колонія — це, мабуть, три частини експансії. Так. Вона велетенська. І я дійсно вважаю, що це могла бути трилогія. І це могла бути одна сюжетна арка, три книжки, кожна по 300 сторінок. І я впевнений, що Макс Кідрук заробив би більше, якби продавав більше книжок. Але я лише письменник-початківець і ще можу не розуміти всіх фінансових... Це його логістика, він собі щось інше знає. Бо він міг би за цей час уже продавати третю книжку в серії і готувати четвертий, п'ятий, шостий епізод. А яким була би сюжетна арка «Колапс». І от сама назва «Колапс», якщо ви... Якщо ви боїтеся спойлерів, не читайте назву другої книжки. Колапс. Чули? Чули? Не робіть цього. Бо назва другої книжки чітко дає зрозуміти... Про що буде йти? Так. Ну, чим закінчуються події першої? Треба закінчувати. А вже ж, ми вже запізнюємося на роботу. Чесно, я би хотів, щоб ти почитала. Я розумію, ти Макса Кідрука не любиш. До речі, в мене є зауваження. У Макса Кідрука, в його фантастичній реальності, є комп'ютер, який скрипить. У 2142 році. Тобто скрипить. Скриплять комп'ютери, у яких є механічні частини для зчитування інформації. А у нас зараз уже комп'ютери відмовляються від механічних твердих дисків. Вони переходять на суцільні твердотільні диски, в яких немає обертового механізму, немає двигунця цього. У нього це є. Тому що Макс Кідрук, напевно, не дуже цікавиться кібернетикою, чи що. Друге. У далекому майбутньому
в 2141 році Різдво відбулося у 2142. Ну, 6 січня. Якого хуя, Макси? Що це таке? Це, ну, ти проти цього? Проти того, щоб українська культура з'єднувалася з західною? Ти хочеш, щоб ми далі залишалися в одному часопросторі з москальньою? Я схожа на Макса. Ні, просто в тебе обличчя є, і я до тебе звертаюся, але ні. І ще, як і у попередніх книжках Макса Кідрука, у нього дуже зверхнє ставлення до геймерів. І до пекерів, і до консольників. Він їх показує невдахами. Це людина, його думка. Людина грає у відеоігри лише з двох причин. Або у неї депресія, або вона лузер. Все. Інших причин, чому би людина грала у відеоігри, немає. І Макс Кідрук цим самим заперечує велетенський пласт культури людської. Мене це засмучує. Але це великий розмір. Він, не ергономічний. У цифрі, напевно, я би не помітив цього. Бо читається книжка доволі легко, насправді. Ну, важко тримати, але там короткі розділи. І кожний розділ, як і в експансії, несе чиєсь ім'я. І це дуже зручний прийом. Це було і в «Грі престолів». Так. Тобто ми беремо якогось персонажа і його очима описуємо певну частину загального сюжету. Класно. Але мені не сподобалися оці кричущі, на мою думку, помилки. Я просто тішуся, що я підловив Макса. Але, відкидаючи всі приколи, «Колонія» — це велике досягнення української літератури. Я дуже хочу, аби вона виходила у світі, аби її читали інші люди і дивилися, якою ще може бути тверда. Це така тверда фантастика. А на цьому будемо закінчувати. Для вас сьогодні зривали голоси Олекса Мельник та і Наталя Мельник. Почуємося десь за тиждень. Уже без мене. До наступної відпустки. Бувайте. Па-па.